особливістю оцих будівель було те, що жорсткість конструкції надавав так званий пояс-стяжка. Металева конструкція, яка опоясувала будівлю. І, на жаль, руйнація цього об'єкту відбулася через те, що дрон влучив саме в нього. Сама будівля збудована на початку ХХ століття. Її унікальність була в її архітектурному образі, і для Харкова така композиція не була типовою. Ситуація, яка тут відбулася, її тяжкість полягає в тому, що некомпетентними людьми було прийнято рішення про знос фрагменту, скажімо так, аварійної конструкції. Але найбільша проблема, що тут втрачений автентичний матеріал. Проблема була в тому, що для фахівця це була не просто груда залишків будівлі, це був матеріал, з яким потрібно і нужно було працювати. Це деталі, це цегла, це декор, це фрагменти автентичних конструкцій, якісь дерев'яних. Більше того, по всьому світу зараз йде така тенденція, що необхідно зберігати і націна деревина саме до 1950-х років. Вона з зовсім іншими властивостями та характеристиками, яка дуже цінна і яка могла б стати у нагоді у відновлення якихось деталей, елементів з деревини в цієї будівлі або в якихось іншій. Так само і з цеглою. Коли вже починають працювати комунальні служби, з ними повинні в команді працювати фахівці, архітектори, реставратори, які могли б збирати дані, якісь фрагменти будівель, такі польові вишукування, які дозволять створити базу даних по кожному об'єкту і потім дадуть шанс більш правильного відтворення, відновлення цих об'єктів. Тут якби радились і з архітекторами радились, може будемо проводити або якісь там семінари для комунальників, щоб хоча б вони розуміли, що якщо це об'єкт культурної спадщини, то спочатку хоча б там проконсультуватися або звернутися в той же департамент, або дочекатись нас, щоб ми які, або там є ті ж архітектори, які можуть приїхати, щоб хоча б під їх, ну як сказати, наглядом здійснювалось усунення цих пошкоджень.